Украины сегодня не реализуется в России и в странах СНГ. Сегодня это происходит из-за того, что мы подписали договор об ассоциации, самое главное, договор о зоне свободной торговли, который уничтожил экономику Украины, начиная действовать с 1 января 2016 года. Неправда. Цього року ми продали до Росії товарів на 1 мільярд 800 мільйонів доларів. І це попри те, що Росія запровадила проти наших товарів низку санкцій і окупувала українські території. Саме через це падала економіка. Асоціація, навпаки, підтримала економіку і дала поштовх. Підприємці активніше експортують на ринок ЄС. Це сприяє модернізації виробництва, пошуку нових шляхів збуту та виходу з кращою продукцією на інші ринки. Загалом від угоди виграли 28% експортерів, програли лише 5%, а більшість поки не відчули впливу. От чому в нас не було інфекційних лікарень, коли настав ковід? Та тому що їх Уляна Супрун, міністр охорони здоров'я, тодішня, їх просто закривала. Це була політика президента Порошенка. Закривати всі інфекційні лікарні під виглядом медичної реформи. Неправда. З 2015 року в Україні закрилось лише 2 інфекційні лікарні, решта 18 продовжують працювати і забезпечені фінансуванням від Національної служби здоров'я. А медреформа не передбачала закриття інфекційних чи будь-яких інших лікарень. Змінився принцип отримання медзакладами коштів – від фінансування площі та кількості ліжок до фінансування за кількістю пролікованих пацієнтів. Зміни фінансування спеціалізованих, зокрема інфекційних лікарень, почалися лише з 1 квітня цього року. Вони збираються реально раз на місяць. Зараз під час карантину там половина іноземних громадян, вони взагалі по Зуму, якщо збираються, то і вони взагалі нічим не обґрунтовані ці рівні зарплат. І в нас постійно виправдати всілякий цинізм тим, що нам кредит МВФ за це дадуть. Угу. Це взагалі ще більший цинізм. Маніпуляція. Наглядові ради створюють не задля отримання кредитів МВФ, хоча це теж бонус. Вони забезпечують захист інтересів власника, яким є держава, а отже фактично всі українці. Наглядові ради передусім слідкують, аби менеджери держпідприємств були ефективними, а сама компанія не працювала на олігархів. Високі зарплати та наявність іноземців покликані зменшити корупційні ризики.